Репина, Врубеля, Серова и багатьох-багатьох інших. І от Дмитро Полікарпович казав: хлопці, вовка ноги кормить, а художника вміння. Отак він казав, вміння. Хлопці, запам'ятайте, вміння. Якщо ви будете наполегливі, якщо ви будете вдосконалюватись, вони дивіться на цих синків, там, професури, бо у нас, знаєте, елітарний, ну, школа теж елітарна, там вчились діти Шаталіна, Пузирькова, Костецький, ну там багато цих всіх відомих київських і українських художників, всі кияни ходили в школу, як звичайно, а хто іногородній, ми жили в гуртожитку. Каже, ви на них не дивіться, в них батьки, в них тили, вони там, як би вони там не малювали, їх батько завжди там в інститут допоможе, а ви тільки своїми руками, тільки от так, як ти маєш тримати олівця. От якщо ти будеш їм володіти, як не знаю хто, тоді ти досягнеш. І в мене не було там батька професора, ну, але батько був художник душі, ну, він не зміг там закінчити, і він хотів мені дати освіту. І я йому дуже вдячний за це, що я став на такий шлях. І, ну, він, це військове покоління, батько з 34-го року. У нас в родині 20 чоловік від голоду померло. 20 чоловік в родині, я потім, а коли ми вчили по історії комуністичної партії, ні, ніхто не згадував, навіть ніхто. Ні. Потім я вже знав, що таке голод. Розповідали нам. Ну, а по реставрації я вже згадував термін реставрація. Іван Макарович Гончар, він перший раз це слово вимовив, і тоді я зацікавився живописом і кажу: хлопці, от ви художники, дивіться, це приватний музей, я збираю. Іван Макарович і скульптор, і художник, і графік, етнограф, і мистецтвознавець. Він каже: ви теж як художники, кожен художник, от я не знаю ні одного художника на Україні, не знаю, щоб не був трохи колекціонером. Такого нема, не може бути. Всі